Новий тролейбусний маршрут охоплює всю прибережну зону мікрорайону Намив. Зокрема, на ці мапи руху будуть додані нові зупинки – Таврія, житлові комплекси «Рів'єра», «Зіркова мрія». Всього ж в рамках проєкту обладнали 6 зупинок на понад 3 кілометри мережі. 20 років на Намиві живе Володимир Сакалан. Каже, перевагу надаватиме тролейбусам. Це зручніше, бо приходиться звідти йти метрів, метрів 800. А так тут ось. Ціна вас не лякає? 5 гривень і в маршрутці, 5 гривень і в тролейбусі. Якому транспорту будете надавати перевагу? Мабуть, все-таки тролейбусу і трамваю. А чому? Ага, у вас пенсійне посвідчення. Маршрутки не завжди по посвідченню безкоштовно, так? Ніколи. Юлія Гостєва користується власним транспортом, але до появи тролейбусів ставиться позитивно. Дуже зручно буде, якщо прибирають ці маршрутки зайві, які утворюють тут колапс, то тоді так, звісно, зручно, бо в маршрутку це нереально зайти з коляскою, з дитиною, тому я думаю, це буде круто. Нагадаємо, проєктні роботи з прокладання мережі розпочали в 2016 році. Будівництво – в листопаді 2018-го. Встановили нові опори, протягли контактну мережу, обладнали нові зупинкові комплекси. За 16 мільйонів збудували сучасну тягову підстанцію. Вона розділена на дві частини. Перша частина – до Таврії, друга частина – до повороту на вулицю Породного. Тут предусмотрені всі міри сигналізації, охорони. Поэтому это один из самых безопасных объектов, который есть и который построен вот сейчас в Николаеве и будет запущен в эксплуатацию. Правильно, Александр? Да, конечно. Тестова поїздка електротранспортом відбувалась під наглядом аварійної бригади. З якого числа тролейбуси курсуватимуть маршрутами – невідомо. Олександр Сінкевич каже, з початку 2020 року. Справа в тому, що у нас були деякі фінансові затримки з приводу того, що збільшилась вартість підключення підстанції до електромережі «Обленерго». Найближчим часом в новому бюджеті ми це запланували, ми просто оплатимо, проведемо все пусконалагоджені роботи і буде прийнято, прийнято рішення про запуск маршруту сюди на мікрорайон Намив навколо нього. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко каже, на Намив будуть ходити тролейбуси за маршрутами номер 2 та номер 7. Олександр Сінкевич сказав, концепцію маршрутів переглянуть, якщо місто отримує кредит від Європейського банку розвитку та реконструкції на придбання 60 сучасних тролейбусів. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.